Надувний моторний човен, підвісний двигун до човна, алюмінієвий човен з причіпом, 4 комплекти автономних водолазних апаратів, 4 комплекти плавця, повітряний компресор, підводні ліхтарі. Нове сучасне обладнання на суму понад 400 тисяч гривень отримали закарпатські рятувальники напередодні Нового року. У нас не було в державному бюджеті передбачено цих коштів, тому ми прийняли участь у конкурсі, пройшли відбір і зараз реалізували. Дуже потрібно, тому що там є костюми сухого типу, мокрого типу, які можна в мінусових температурах. І ми це все для них закупили, і апарати для нас, щоб можна занурюватися і проводити пошукові роботи. Це було дуже необхідно. Це стало можливим завдяки участі у програмі підтримки ініціатив місцевих карпатських громад, що реалізується асоціацією «Єврорегіон Карпати – Україна». Фінансування там майже 50 на 50 обласного державного бюджету, здається, 191 тисяча – це фінансування з боку обласного бюджету. Хоча тут насправді не так важливі оці от деталі в цифрах, як важливо те, що є чітке бажання і підкріплене грішми і на рівні області, на рівні країни підтримувати такі структури. Рятувальники не гаяли часу та одразу випробували новеньке обладнання. Шановні гості, зараз подаємо до вас правилами поведінки на водоймах. Для запобігання нещасних випадків на водоймах. Ну це дюралєва алюмінієва лодка, отримали отакі. Я думаю, що вона буде необхідна при паводкових ситуаціях, якщо десь будуть. Вмістимось 5 чоловік, грузоподйомність 800 кг. Причіп до лодки. Завжди, що нове, сучасне десь обновлюється, це є прекрасно. Це резинова лодка. Водолази переконані, відтепер зможуть ефективніше рятувати людей на водоймах.